Одесити зробили 205 тисяч щеплень проти COVID-19 протягом листопада. Першу дозу отримали 85 тисяч 707 осіб, а повний курс вакцинації пройшли 119 тисяч 466 людей. Виконувач обов'язків директора міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян запевнив, що вакцинація – це єдиний спосіб перемогти хворобу. У свою чергу медики констатують, що перебіг недуги, якщо людина щеплена, протікає значно легше та без серйозних наслідків. І хоча зараз лікарі фіксують спад захворюваності, це не привід нехтувати вакцинацію. Зазначу, що в опорних лікарнях Одеси залишають цивільними 387 ліжок для госпіталізованих. Важких форм захворюваності та летальних випадків серед вакцинованих не спостерігалося. 17 вакцинованих пацієнтів, які зараз перебувають в стаціонарах ковідних лікарнях, важкого перебігу захворювання не спостерігаючи. Середня кількість вакцинованих за добу складає 8 тисяч осіб. На сьогоднішній день є в наявності вакцини CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Крім того, з 15 листопада вже 606 дітей вакцинували від коронавірусу в дитячих поліклініках Одеси. Щепили неповнолітніх Pfizer-ом. Нагадаю, що для імунізації дітей обов'язково потрібна згода батьків чи опікунів дитини. Щеплення можна робити тільки з 12 років.